Добрий день, шановні підписники, гості каналу. Я Віктор Решутко, мій канал, мій маленький садочок. Знімаю відео по черешні Світхарт. Повністю вже постигла, як бачимо. Була накрита дуже сильно. Накрита я була вона этим самим повністю матеріалом. Ось як бачимо, загрушка бомба, черешня бомба. Величина в цьому році також бомба. Величина 28-30 мм черешні. Ну, оброблялася, що в цьому році я ніколи не працював по цвіту, а в цьому році я попрацював трішки. Ось такі гіллячки. Попрацював це гіллячки трошечки. Вони під цього підім'ялися, коли було накрито. Ось як бачимо, такі пагони, такі черешні, усе бомбезне. Черешня дуже хороша, дуже просто. За 6 років вона мене ні разу не розчарувала. Ось тепер хочу показати розмір. Ось тут 30 мм я поставив. Ну, грубо 28-29 мм ягода. Але ось майже і 30-ка виходить. Ну, 28-29 мм. Черешня бомбезна. Дуже солодка, дуже вкусна, дуже сочна. Косточка маленька. Ягода. Від 9 до 12 грамів. Середня 10 грамів ягода. Ну, оце якось так. Ну. Тако якось. Так, 5 черешень. Дуже просто. Все, кому сподобалося. Бо там деякі писали, ви позже зніміть, як шпаки обнесуть. Ні, не обнесли. Затім ми уважно дивимося. Зніму ще весь урожай. До побачення.